Доброго дня! Я Ірина Мельник, і сьогодні на уроці геометрії ми з вами розглянемо вписане та описане коло чотирикутника. Коло називають описаним навколо чотирикутника, якщо воно проходить через усі його вершини. При цьому чотирикутник ми називатимемо вписаним у коло. Теорема. Якщо чотирикутник є вписаним у коло, то сума його протилежних кутів дорівнює 180 градусів. Оскільки до кута А є протилежним кут С, до кута Б є протилежним кут Д, то це означає, що сума кутів А і С дорівнює сумі кутів Б і Д і дорівнює 180 градусів. Справедливою є теорема, обернена до першої теореми, а саме, якщо в чотирикутнику сума протилежних кутів дорівнює 180 градусів, то навколо нього можна описати коло. Означення друге. Коло називають вписаним у чотирикутник, якщо воно дотикається до всіх його сторін. При цьому чотирикутник ми називатимемо описаним навколо кола. Справедлива наступна теорема. Якщо чотирикутник є описаним навколо кола, то суми його протилежних сторін рівні. Оскільки стороною протилежною до сторони АБ є сторона CD, стороною протилежною до сторони АД є BC, то це означає, що сума сторін АБ і CD дорівнює сумі сторін АД і BC. Справедливою є теорема, обернена до теореми третьої, а саме, якщо в опуклому чотирикутнику суми протилежних сторін рівні, то в нього можна вписати коло. Отож, розглянемо задачу першу. Чи можна описати коло навколо чотирикутника ABCD, якщо його кути А, Б, С і Д відповідно дорівнюють 90 градусів, 100 градусів, 90 та 80 градусів. Коло можна описати навколо чотирикутника, якщо суми його протилежних кутів рівні і дорівнюють 180 градусів. Оскільки до кута в 90 градусів є кут, градусна міра якого дорівнює теж 90 градусів, то матимемо 90 додати 90 дорівнює 180 градусів. Оскільки кутом протилежним до кута в 100 градусів є кут, градусна міра якого дорівнює 80 градусів, то матимемо 100 додати 80 градусів дорівнює 180 градусів. Тобто дійсно, навколо такого чотирикутника ми з вами можемо описати коло. Розглянемо інший приклад. Нехай кути нашого чотирикутника ABCD відповідно дорівнюють 70 градусів, 50 градусів, 130 і 110 градусів. Перевіримо, чи тут буде виконуватися дана властивість. Оскільки кутом протилежним до кута в 70 градусів є кут, градусна міра якого дорівнює 130 градусів, то відразу можемо бачити, що 70 додати 130 дорівнює 200 градусів, тому навколо такого чотирикутника коло описати не можна. Розглянемо наступну задачу. Чи можна вписати коло в чотирикутник ABCD, якщо його сторони AB, BC, CD і AD відповідно дорівнюють 7 см, 8 см, 12 та 11 см?
коло можна вписати в чотирикутник, якщо суми його протилежних сторін є рівними. Тому перевіримо. Стороною протилежною до сторони в 7 см є сторона, довжина якої дорівнює 12 см. Отож, 7 додати 12 дорівнює 19 см. Стороною протилежною до сторони у 8 см є сторона, довжина якої дорівнює 11 см. Тому 8 додати 11 дорівнює 19 см, оскільки суми протилежних сторін даного чотирикутника виявилися рівними, то ми можемо стверджувати, що в цей чотирикутник можна вписати коло. Розглянемо інший приклад. Нехай сторони чотирикутника ABCD відповідно дорівнюють 5, 6, 4 і 2 см. Перевіримо, чи будуть суми протилежних сторін його рівними. Отже, 5 см додати 4 см дорівнює 9 см, але 6 см додати 2 буде дорівнювати 8 см. Це означає, що в такий чотирикутник коло вписати не можна. Розглянемо наступну задачу. Один із кутів ромба дорівнює 60 градусів, а більша діагональ – 24 см. Наша задача – знайти радіус кола, вписаного в даний ромб. Отож, нехай в нас на малюнку зображено ромб А, Б, С, Д. Пам'ятаємо, що ромб – це паралелограм, у якого всі сторони є рівними. За умовою, кут Б дорівнює куту Д, дорівнює 60 градусів. Проведемо більшу діагональ ромба БД, яка за умовою дорівнює 24 см. Проведемо меншу діагональ АС, тоді точка перетину діагоналей, точка О, буде центром кола, вписаного у даний ромб. Позначимо точку дотику кола до сторони БС точкою К. Тому ОК є радіусом даного кола. Наша задача – знайти ОК. Отже, діагоналі ромба перетинаються і точкою перетину діляться навпіл. Тому БО буде дорівнювати ОД, дорівнюватиме 12 см. Оскільки діагоналі ромба є бісектрисами його кутів, то кут АБД буде дорівнювати куту ДБЦ і дорівнюватиме 30 градусів. Радіус, проведений в точку дотику, є перпендикулярним до дотичної, тому відрізки ОК і БЦ будуть взаємно перпендикулярними. А це означає, що трикутник БКО, в якого кутка дорівнює 90 градусів, буде прямокутним. Розглянемо трикутник ОКБ, у якого кутка дорівнює 90 градусів. Кут ОБК даного трикутника дорівнює 30 градусів, гіпотенуза ОБ дорівнює 12 см. Катет, який лежить навпроти кута 30 градусів, дорівнює половині гіпотенузи. Тому ОК буде дорівнювати половині ОБ, дорівнює 6 см. Отож, радіус кола, вписаний у даний ромб, дорівнює 6 см. Розглянемо наступну задачу. Сторона АД чотирикутника АБЦД є діаметром кола, описаного навколо нього. Кут АБЦ дорівнює 108 градусів, кут БЦД дорівнює 132 градуси. Знайти кути БАД, АДЦ і
CAD. Отож, розглянемо коло із центром в точці О, в якій вписано чотирикутник ABCD таким чином, що його сторона AD є діаметром. Нам відомо, що кут ABC дорівнює 108 градусів, кут BCD дорівнює 132 градуси. Наша задача – знайти кути BAD, ADC та кут CAD. Якщо навколо чотирикутника можна описати коло, то суми його протилежних кутів будуть рівними і дорівнювати по 180 градусів. Оскільки кутом, протилежним до кута BAD, є кут BCD, то їх сума дорівнює 180 градусів. Звідси слідує, що кут BAD дорівнюватиме 180 градусів відняти кут BCD. Оскільки за умовою кут BCD дорівнює 132 градуси, то кут BAD дорівнюватиме 180 градусів, відняти 132 градуси дорівнює 48 градусів. Далі знайдемо кут ADC. Кутом, протилежним до кута ADC, є кут ABC. Тому сума їх дорівнюватиме 180 градусів. Звідси слідує, що кут ADC дорівнює 180 градусів відняти кут ABC. Оскільки за умовою кут ABC дорівнює 108 градусів, то матимемо кут ADC дорівнює 180 градусів відняти 108 градусів, дорівнює 72 градуси. Знайдемо градусну міру кута CAD. Оскільки AD є діаметром даного кола, а ми з вами пам'ятаємо, що кут, який спирається на діаметр, дорівнює 90 градусів, то це означає, що градусна міра кута ACD дорівнюватиме 90 градусів. Отже, трикутник ACD є прямокутним, а це означає, що сума його гострих кутів дорівнює 90 градусів. Тобто, кут CAD додати кут ADC дорівнює 90 градусів. Звідси слідує, що для того, щоб знайти кут CAD, необхідно 90 градусів відняти кут ADC. Ми з вами знайшли, що кут ADC дорівнює 72 градуси, тому матимемо кут CAD дорівнює 90 градусів відняти 72 градуси дорівнює 18 градусів. Отже, кут BAD дорівнює 48 градусів, кут ADC дорівнює 72 градуси, кут CAD дорівнює 18 градусів. Розглянемо наступну задачу. У прямокутну трапецію вписано коло. Точка дотику ділить більшу бічну сторону на відрізки завдовжки 8 см і 50 см. Знайдіть периметр даної трапеції, якщо радіус вписаного кола дорівнює 20 см. Отже, розглянемо прямокутну трапецію ABCD. Оскільки сторони AD і BC є її основами, то вони паралельні між собою. Бічна сторона AB є перпендикулярною до основ.
В дану трапецію вписали коло із центром в точці О, яке дотикнулося до сторони CD, тобто до більшої бічної сторони у точці К. Тому відрізок CK за умовою дорівнює 8 см, відрізок КД дорівнює 50 см. Окрім того, нам відомо, що радіус кола, вписаного в дану трапецію, дорівнює 20 см. Наша задача – знайти периметр трапеції А, Б, С, Д. Периметр трапеції ABCD дорівнює сумі її сторін AB, BC, CD та AD. Оскільки точка К поділила сторону CD на відрізки CK і KD, які дорівнюють 8,50 см, то CD дорівнюватиме 8 додати 50 – 58 сантиметрів. З точки О проведемо радіус ОП в точку дотику до сторони БЦ. Ми пам'ятаємо, що радіус, проведений в точку дотику, є перпендикулярним до дотичної, тобто ОП перпендикулярно до БЦ. З точки О проведемо радіус точку дотику до сторони АД. Знову ж таки, радіус, проведений в точку дотику, є перпендикулярним до дотичної, тобто ОЛ перпендикулярно АД. Тому чотирикутник АБПЛ є прямокутником. В прямокутника протилежні сторони є рівними. Тобто сторона АБ дорівнюватиме стороні ПЛ, але ПЛ є діаметром, тому дорівнює сумі двох радіусів ОП і ОЛ і дорівнює 40 см. Оскільки в трапецію ABCD ми змогли вписати коло, то це означає, що суми її протилежних сторін є рівними. Тобто AB плюс CD буде дорівнювати сумі сторін AD і BC. Оскільки AB ми знайшли 40 см, CD 58, то обидві ці суми будуть дорівнювати по 98 см. Оскільки периметр чотирикутника ABCD дорівнює сумі чотирьох сторін AB, BC, CD й AD, то отримаємо, що периметр нашої трапеції буде дорівнювати 98 додати 98 – 196 см. Отже, периметр трапеції дорівнює 196 см. Сьогодні на уроці ми з вами розглянули вписане та описане кола чотирикутника, а також їх властивості. Я дякую всім за увагу і до нових зустрічей!